вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. На вихідних відзначили вербну неділю. З гілочками верби та в масках дніпряни святкували день входу Ісуса Христа в Єрусалим. Як зазначено в Євангелії, йому під ноги кидали пальмові гілки як символ життя та перемоги. Вважається, саме з цієї події починається пасхальний тиждень. Цьогоріч, попри складну епідеміологічну ситуацію, святкування вербної неділі не скасовували. Як воно пройшло, бачили наші журналісти. Верба, квіти та колосся пшениці. Біля храмів у неділю можна було зібрати святковий букет. Верба, цвіти. Хочеться, щоб праздник був. Гілля верби продавали по 10 та 15 гривень, квіти – по 30-50. Володимир Михайлович привіз гілочки з Підгородного. Каже, наламав вербу, що росте біля його власного двору. Пшенічка? Да. Букет. Букет. 20. 20. А ось ця верба? По 10. З вербою, пухнастими гілками містяни йшли до храмів, освячували букети. Одні, як, наприклад, Алла, потім несли їх додому, щоб прикрасити ікони. Ні, я не дерусь вербою. Інші поспішали до друзів і рідних, щоб легенько пошмагати їх освяченими рослинами, бо вірять, це додає здоров'я та вдачі. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, не вмирай, червоної крашенки піджидай. Традиції святкування вербної неділі незмінні, але цього річ єдина особливість через ковід і карантин. Прихожани чи не всі у масках. Усією родиною завітала до храму і родина Ольги Федько. Син Антон також з букетом верби і у захваті від свята. Всім передають привіт, чекають щастя і здоров'я. Нас мама приучала, що все ж таки це святе, ні в якому разі не викидати, ні в якому разі комусь не віддавати, це є наше, а потім або спалювати. Коли ми спати не могли, то ми брали в тарілочку і цю вербу палили, і отак нас мама і бабуся обкурювала. Саме з вербної неділі, дня, коли Ісус увійшов до Єрусалиму, починається пасхальний тиждень. Дорогу Спасителю люди тоді встиляли пальмовим листям, в Україні цілющими та містичними властивостями наділяли вербу. Тому саме її зелене гілля освячують цього дня у храмах. Спаситель прийшов спасти людську душу, а люди його сприйняли як царя, знаєте, земного. Каже, добрий цар, хліб 5000 людей 5 хлібами нагодував, хворих оздоровляє, значить, мертвих воскрешає. Дуже гарний цар, хочемо такого царя. Люди так сприйняли Христа, як такого собі царя. Але Христос прийшов рятувати людські душі, а не вирішувати соціальні питання. Тому, бачите, ота помилка 2000 років тому назад, хотілося, щоб сьогодні суспільство її сприйняло. Через карантинні обмеження, кажуть священнослужителі, чимало прихожан все ж таки не прийшли до храму. Для них вже у багатьох релігійних осередках налагодили онлайн-трансляції богослужінь. Утім, долучитися до святкування скрізь завжди, кажуть, можна щирою молитвою. Для неї немає жодних обмежень. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, OpenNews, телеканал «Відкритий». Майже 7 тисяч українців подолали COVID-19 за минулу добу. Це на 2 тисячі більше, ніж захворілих. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Найбільше заражених в Одеській, Львівській, Миколаївській та Харківській областях, а також на Дніпропетровщині. За попередню добу в регіоні занедужали на корону 676 мешканців. Спочатку вакцинальної кампанії від ковіду імунізували вже більш як 500 000 українців. Крім того, у МОЗ оголосили тиждень так званої рутинної вакцинації. Вона безкоштовна і передбачає обов'язкові щеплення проти 10 недуг. Туберкульозу, поліоміеліту, дифтерії, кашлюка, правця, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Також з 22-го року в цей перелік додасться вакцина від пневмококу. Вакцинація проводиться у комунальних закладах охорони здоров'я, в приватних клініках, у лікарів, які є підприємцями, і всі вони мають укладені договори з Національною службою здоров'я України. Кабінети вакцинації працюють у всіх дитячих і дорослих поліклініках, центрах первинної медичної допомоги, лікарських амбулаторіях загальної практики сімейної медицини.
До понад 1,5 мільйона гривень отримає родина, якщо людина помре від імунізації. Кабмін затвердив розмір компенсації за нанесення шкоди здоров'ю вакциною від коронавірусу. Якщо після щеплення пацієнт стане інвалідом третьої групи, держбюджет відшкодує йому 681 тисячу гривень. За інвалідність другої групи – майже 795 тисяч. За першу групу інвалідності держава має компенсувати 908 тисяч гривень, а максимальну суму – 1 мільйон 700 тисяч гривень – отримає родина померлого від вакцинації. Загинули 500 000 людей. За словами дніпровського історика Ігоря Кочергіна, приблизно стільки людей стали жертвами Чорнобильської трагедії. Вони помирали від різних хвороб через радіаційне опромінення. Одна з найбільших аварій в історії людства трапилася 26 квітня 1986 року. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух, який повністю зруйнував реактор. За офіційними даними, радіація забруднила понад 200 тисяч квадратних метрів. Приблизно 70% на території Білорусі, Росії та України. Поки інші країни били на сполох, у радянському Києві та інших містах України і Білорусі проводили травневі паради. Тодішня влада намагалася вийти із води сухою. Багато листів залишилось, які писалися в різні органи влади. І партійне начальство України, партійне начальство тодішньої всього Совєтського Союзу, де навіть комуністи зверталися з листами, де питали, так як же ж влада з народом, тобто я комуніст, тобто я не розумію, що відбувається, тобто чому ви не розповідаєте реальну ситуацію, чому ви приховуєте інформацію? Тоді було таке поняття, як героїзм, чесно, мабуть. Багато людей участвували в цьому ділі, дуже багато життя, можна сказати, віддавали тоді, і зараз дуже багато виходить із життя людей, тих, які там приймали участь в ліквідації цієї аварії. Жить надо, жизнь продолжается. Как бы надо главное помнить ошибки, которые тогда произошли, и не повторять их. Особа кілера відома, про підозру йому оголосили заочно. Правоохоронці встановили чоловіка, який на вихідних розстріляв місцевого бізнесмена Анара Мамедова. Це 28-річний громадянин Азербайджану, повідомили у прес-службі Нацполіції області. Нагадаємо, перестрілка сталася 24 квітня на Соборній площі Дніпра, поблизу ресторану «Артист». Там невідомий у масці розстріляв чоловіка за кермом позашляховика. Після перших пострілів жертва вибігла з автівки і побігла на трамвайній колії. Там чоловік впав, а стрілок зробив ще кілька пострілів. У машині також сидів 4-річний син бізнесмена. Він не постраждав. Погоджено з прокуратурою, оголошено про підозру вчинення навмисного вбивства особі 93-го року народження. Поліцейськими вилучена зброя поблизу місця скоєння злочину. Це пістолет Glock, який на даний час направлений на експертизу. Встановлено, що саме з нього було вчинене умисне вбивство. Близько 10 пострілів в бік потерпілого. Врятуйте 20-ту школу, добудуйте нашу школу. Із такими плакатами вийшли на мітинг вчителі закладу та батьки школярів. Акцію провели на магістралі Дніпро-Кривий Ріг. Протестували проти призупинення реконструкції їхньої школи. Оновлення стартувало 2 роки тому, але цьогоріч загальмувалося. Більше знає наш Стас Коновалов. Яна Репета – вчителька 20-ї школи Кам'янського. Та навчається у 3-му класі і її донька. Жінка розповідає, вийшла на мітинг, щоб висловити своє обурення. Реконструкція їхнього навчального закладу стартувала 2 роки тому. Але цьогоріч всі роботи раптово зупинилися. Все досить таки було добре до того моменту, поки в один прекрасний день ми не побачили, як зі школи почали уходити робітники і вивозити всі матеріали. На певному етапі ремонт зупинений. Ремонтні роботи у школі розпочалися у 2019-му, але влітку обвалився фасад одного з навчальних корпусів і кошторис реконструкції збільшився. Тоді влада Кам'янського звернулася до обласної по допомогу у фінансуванні проєкту. У минулому році, 20-му, обласна влада, обласна рада виділила 30 мільйонів гривень на реконструкцію цієї школи на умовах співфінансування з Кам'янською міською радою. Після того, як почалися демонтажні роботи, були виявлені деякі недоліки, які змусили проєктну організацію переглянути свої рішення, і на цей час проєкт знаходиться в коригуванні. У нас була договоренность, ми даємо 15 мільйонів. Якщо взяти смітну стоимость об'єкта 185%, це составляє 7%. Ми готові виділяти цю суму по мірі будівництва. В
Вже майже два роки учні 20-ї школи навчаються в інших школах міста. За попереднім проєктом, реконструкція навчального закладу мала завершитися у 2021-му. Тепер це під питанням. Батьки та вчителі налаштовані рішуче, планують поїхати до президента. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А такою була остання новина на цю годину. Бажаю вдалого вам початку тижня. Я з вами прощаюся та нагадую, що більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і хай щастить!